It was mentioned in the introduction, I believe, and it's a wonderful survey that has covered 90% of the world's population. Мої висновки базуються на результатах світового обстеження цінностей, яке охоплює 90% населення світу. But let's get down to the topic of happiness. I will not go into the details of exactly how these changes are taking place. One interesting thing is they're clearly very strongly linked with economic level. If you know how rich a country is, you can predict its value systems as a first approximation. Але звернімо увагу в першу чергу на зміни, що відбуваються у почутті щастя. Зокрема, відомо, що на це справляють вплив економічні фактори, і тому економічні фактори, на основі економічних факторів можна передбачати, можна робити приблизні передбачення щодо того, що відбуватиметься із почуттям щастя. In the last 20 years, the people of Ukraine have lived through a transition that was exciting, interesting, and painful. Останні 20 років населення України пережило перехід, який був з одного боку захопливим, але з іншого боку і болісним. One of the ways in which this was painful and interesting is that there was a collapse of the economy, a collapse of the moral system, a collapse of the Soviet Union, tremendous decline of happiness, and also decline of health. Male life expectancy in Russia and Ukraine fell, and this is something really serious. One might... Один із важливих аспектів, чому цей перехід був цікавим і болісним, полягає в тому, що в цей час відбувся колапс економічної системи, зокрема падіння Радянського Союзу, зміна моральної системи і занепад почуття щастя. Все це викликало значну зміну у середній очікуваній тривалості життя в Росії і в Україні. Values changed over time, and as the theory predicts, we have several waves of data, we can trace these value changes, and we can trace changes in happiness. Цінності змінюються з часом, і ми маємо достатньо даних для того, щоб простежувати ті зміни, що відбуваються, і так само ми можемо простежувати зміни, що відбуваються із почуттям щастя. In skipping ahead now, one of the changes that took place during this period was a sharp decline in subjective well-being. We measured happiness, life satisfaction, things like this, and these variables, generally speaking, have gone up in many countries around the world, but in the former Soviet Union, happiness and subjective well-being levels fell sharply. Одні з значних змін у цінностях була зміна, що відбулася у суб'єктивному почутті добробуту, благополуччя. У багатьох країнах за цей період відбулося зростання за цим показником, але у тих країнах, що переживали перехід, відбувся різкий занепад за цим показником і за показником почуття щастя. Diagram of happiness and subjective well-being levels around the world. On the vertical axis, we have from low to high levels of happiness across countries. On the horizontal axis, we have how wealthy the country is. На цій схемі можна побачити, як країна розташовується за показником щастя і суб'єктивного почуття добробуту. Зокрема, вертикальна вісь показує зростання суб'єктивного почуття щастя від меншого до вищого рівня, а на горизонтальній осі ми зафіксовано ВВП на душу населення. Happiness is a complex thing. If I could tell you in a simple formula what makes you happy, I would be a brilliant prophet. Unfortunately, I can't. Щастя – це надзвичайно складна річ, і якби я міг вам зараз навести формулу, з чого воно складається, то я би був геніальною людиною. На жаль, я цього не можу зробити.
One of the things that contributes to happiness is being rich. This is the least surprising of my findings. It turns out that being rich is better than being poor. Одним з важливих складників почуття щастя є багатство. Це один із найменш несподіваних, це одне з найменш несподіваних відкриттів, зроблених в рамках нашого дослідження, тому що немає нічого дивного в тому, що той, хто багатший, той відчувається більш щасливим. But it is not a simple relationship. It's not that every additional dollar you get makes you an additional unit happier. It's a curvilinear relationship. Проте цей зв'язок не можна назвати простим. Це не означає, що додаючи один долар до вашого гаманця, ви на одну одиницю стаєте щасливішим. Насправді це відношення є криволінійним. The curved line on this graph shows how happiness increases as you move from poor to rich. І темна лінія, крива лінія на цьому графіку показує, як зростає почуття щастя мірою того, як зростає добробут, багатство. As you move from extreme poverty to starvation level, there's a big increase, relatively steep increase in happiness with economic development. If I were president, dictator, leader of a very poor country, I would give top priority to economic development. Якщо рухатися від стану крайньої бідності, що ми бачимо в лівій частині цього графіка, то почуття щастя зростає дуже різко і дуже швидко. Тому якби я був керівником бідної країни, я би в першу чергу звертав увагу на матеріальний добробут. But the relationship between economic development and happiness is curvilinear. In other words, it tapers off as you rise to the point where above a certain point, above Cyprus or Singapore, it's very little difference. The further economic growth does very little for subjective well-being. Проте відношення, зв'язок між почуттям щастя і економічним розвитком не прямолінійне, а криволінійне. Тому, досягаючи певної точки на графіку, скажімо, там Кіпру чи Сингапуру, ми бачимо, що далі відбувається уповільнення зростання почуття щастя. Тобто подальше збільшення матеріального добробуту не веде до серйозних змін за показником почуття щастя. At the starvation end of the spectrum, a relatively small amount of economic development makes a big difference. It's the difference between starvation and not starving. На тій частині графіка, що охоплює рівень недоїдання, рівень незабезпеченості, навіть невеликий крок в економічному розвитку вже дуже сильно змінює ситуацію в напрямку її покращення. But as you get to the higher levels, Singapore, Australia, Denmark, Switzerland, Germany, Japan, economic development has relatively little impact on how happy people are. Але переходячи до верхньої частини графіка, ми бачимо, що в таких країнах, як західноєвропейські країни, Японія, економічний розвиток вже робить менший внесок у те, наскільки люди почуваються щасливими. This is one reason why in recent decades the values of the people of rich countries have been changing. You no longer get as much subjective well-being from just economic growth. Other things become decisive. Це одна з причин, яка викликає те, що в останні роки цінності людей у високорозвинених країнах змінюються, оскільки для них матеріальний добробут стає менш важливим, і інші чинники роблять більший внесок у суб'єктивне почуття щастя. People still prefer being prosperous to being poor. Звісно, люди віддають перевагу процвітанню і гарному життю, ніж бідності. But it no longer has as big an impact on how happy they feel. And for that reason, there's been a gradual cultural change, a change in goals people pursue. Але разом з тим відбувається зміни в тому, що робить людей щасливішими. І, зокрема, це зміни в цінностях, через які змінюється те, що, чого люди прагнуть у своєму житті. It's not that people consciously recognize we're rich enough to survive, and therefore I'm going to change my goals. It's an evolutionary process where
by random experimentation, people gradually discover that other things than economic gains contribute a lot to happiness. Тут річ не в тому, що люди свідомо, раціонально розуміють, що вони тепер достатньо багаті і можуть не перейматися своїм виживанням. Це еволюційний процес, в ході якого вони поступово відкривають, що є інші речі, які можуть робити їх щасливішими. And in keeping with this, the research of the World Value Survey shows that over the last 30 years, the value priorities of people in rich societies have been changing quite substantially. І беручиться до уваги світове обстеження цінностей зосереджує увагу на тому факті, що останні 30 років цінності людей у розвинених суспільствах поступово зазнають змін. At the starvation level, the sort of Marxist notion that it's all about economics is close to reality. На рівні виживання, на рівні мінімального забезпечення умов для існування, можна сказати, що марксистський принцип про те, що усе пов'язано з економікою, справджується. A number of other factors always have been relevant. Religion, for example, always has had a supplementary role in softening the harshness of life, providing a sort of social security system, and giving psychological sense of assurance in a very unpredictable world. Звісно, інші обставини так коригують цей зв'язок. Зокрема, можна згадати про релігію, яка може пом'якшувати остроту матеріальних негараздів, зокрема через те, що створює відчуття психологічної задоволеності і соціальної безпеки. Marx called religion the opium of the people. This is a negative perspective on it. One can also, I think, demonstrate that it actually contributes to a sense of well-being, especially among very poor people. Marx назвав релігію опіумом для народу. Це негативний бік цієї медалі. А з іншого боку, ми можемо сказати, що релігія робить позитивний внесок у почуття суб'єктивного благополуччя. But religion is by no means the only factor. Besides economic development, living in a tolerant society is conducive to well-being. This is one of the recent discoveries that the people of tolerant societies are significantly happier than the people of intolerant societies. And this applies both to the tolerant and the intolerant people. Але релігія – це не єдиний важливий фактор. Зокрема, останнім часом ми виявили, що важливим є факт проживання у толерантному суспільстві. Тобто, проживаючи в толерантному суспільстві, індивід почуває вищий суб'єктивний добробут. Причому це стосується як толерантних, так і нетолерантних індивідів у цьому суспільстві. Another major change is gender equality is linked with happiness. Societies in which women have relatively free opportunity to choose their lives are happier than societies in which women have very limited roles and are kind of second-rate citizens. Інша важлива зміна стосується гендерної рівності. Так, зокрема, було продемонстровано, доведено, що у суспільствах, які дають більш рівні права жінкам, середній рівень почуття добробуту вищий, ніж у суспільствах, які гендерно диференціюють можливості. This is not always obvious to men, but it may seem almost self-evident to women. But in any case, it's empirically true. І це впливає не тільки на жінок, а і на чоловіків, і ми можемо сказати, що це емпірично доведено. Interestingly, another thing that's clearly and rather strongly linked with happiness is democracy.